Привіт, друзі! Хотів би вам сьогодні повідомити актуальну інформацію щодо послаблення карантину або ж його продовження на території ЄС. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити найголовніше. Ну що ж, поїхали. Станом на 28 липня на території Польщі було близько 550 хворих на коронавірус, тобто підозрюваних. І в такому випадку ви самі розумієте, що це немаленька кількість в порівнянні навіть з Україною, що схоже. Але також, друзі, як повідомляє одне із дуже потужних джерел Бломберг, посилання на яке я залишу в описі під цим відео, що ЄС поки що не планує відкривати кордони для туристів. Так як і в інших країнах Євросоюзу ситуація подібна як в Польщі. Тому я гадаю, що 30 або ж пер... 31 липня інформації щодо відкриття кордонів для туристів, тобто відміни самоізоляції і. Пересування вільне туристів поки що це питання буде закрите. Тому, друзі, все ж таки, ми чекаємо кінця цього місяця. В перших числах буде 100% інформація. Але і я так думаю, що поки що самоізоляції не відмінять, і її і надалі потрібно буде проходити. Тому, якщо ви плануєте їхати в Польщу на роботу, рекомендую запитувати в коментарях, що вам є незрозуміло. Або я вам відповім, або ж наші підписники, які вже приїхали на територію Польщі, відбули самоізоляції і почали працювати. Обов'язково вам відпишуть. Також, друзі, якщо ви недавно перетинали кордон, або ж будете його перетинати, не забудьте написати свою історію, як у вас це відбувалося, або ж якщо ви відбуваєте на самоізоляції і тому подібне. Нам не тільки цікава ваша історія, а ми можемо щось з цього навіть взяти, за що будемо дуже вам вдячні. Також не забувайте підписуватись на канал для того, щоб не пропускати найсвіжіші відео. А наразі у мене, друзі, все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.